у Краснодарському краї Ерефії та в низці інших областей цієї недокраїни пролунали вибухи та палають пожежі. Какая прелесть. Как хорошо, когда человек так реагирует. Зокрема, в Єйську Краснодарського края вибухи прогриміли недалеко від військового містечка. Також вибухи були у Ростовській, Воронезькій та Волгоградській областях. Зокрема, там знаходиться аеродром ВМФ Ерефії, де базується 859-й центр бойового застосування та перевучування льотного складу морської авіації ВМФ Ерефії та 190-й учбовий змішаний авіаційний полк ВМФ Росії. Спекотна ніч на Росії. Невідомі безпілотники наробили бавовни в кількох областях. У Волгоградській атакували великий арсенал боєприпасів у селищі Котлубань. Склад із БК горить та детонує. Він розташований за понад 400 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Окупанти використовували його для зберігання та модернізації ракетно-артилерійського озброєння, зокрема іранського виробництва. Напередодні туди саме прибув черговий ешелон із іранськими ракетами. В Краснодарському краї вибухало поблизу Єйського військового аеродрому. Там почалася пожежа. За інформацією так званого губернатора, протиповітряна оборона збила один безпілотник, а уламки потрапили у дерево. В Ростовській області вибухало біля міста Азов. Там нібито збили 18 безпілотників. У Воронежі та передмісті дрон потрапив у житловий будинок, і там розповідають про 17 нібито збитих БПЛА. За даними Міноборони, окупантів загалом над Росією літало 125 безпілотників. Вон, 100 метрів від моєго дому, на. Міча. Це пацаны, это беда. Вот здесь я живу. І вже відомо, що арсенал зброї, який, вочевидь, досі горить у Котлубані, атакували ССО ЗСУ, підрозділи БПС ГУРМУ та Служба безпеки України. Нагадаю, що це місце на понад 400 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Окупанти тим часом не припиняють тероризувати Запоріжжя. З десяток разів ударили зранку. Ворог поцілив цивільну інфраструктуру міста. Там є влучання в багатоквартирний будинок і, за попередню інформацію, 6 людей поранені. Ймовірно, під завалами також є люди. І більше про наслідки російської повітряної атаки згодом розповість мій колега Денис Розенков. Він працює в Запоріжжі. І я думаю, що протягом цього випуску ми почуємо про наслідки ранкової атаки. І майже 652 тисячі окупантів демобілізували сили оборони від початку повномасштабного вторгнення. Як повідомляє Генштаб, лави ворожого війська примусово покинули 1170 окупантів. Наші воїни перетворили на металобрухт 9 російських танків і майже 4 десятки бойових броньованих машин. Розтрощили понад 60 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, а також один засіб протиповітряної оборони. До своїх цілей не долетіли 93 ворожих безпілотники, не дорахували загарбники і автомобільної техніки, мінус 84 одиниці і мінус 6 одиниць спецтехніки. Кара настигне кожного. Ще один російський полковник долучився до 200-ї бригади окупантів. І найцікавіше, що це сталося не на фронті, а під Москвою. Деталі повідомили в ГУР. Де цього тижня раптово помітили Кирила Буданова і що бійці під Часовим Яром кажуть про зустріч Зеленського та Трампа. Дивіться в огляді Олексія Пасака. Російські шахеди нищать український південь, але за кожним ворожим дроном стоїть окупант, який опікується його польотом. І кожного з них настигне покарання, як 51-річного російського полковника Олексія Коломійцева. Напередодні його ліквідували у підмосковній Коломні. Про це повідомили в ГУР. Коломійцев керував 924-м центром безпілотної авіації загарбників. Саме тут готували фахівців, які запускають та обслуговують шахеди. А
А це вже український FPV, який оглядає пейзажі Курської області і полює на російських військових мотоциклістів. Спецоперація ЗСУ на Росії наближається до другого місяця, але ворожа пропаганда продовжує обіцяти загадковий контрудар у відповідь у напрямку Сумщини. Чи порожні ці погрози, кажуть українські військові, які надалі проводять курський рейд. Ми бачимо всі і ротації, і те, що вони які сили кидають на наших військових, щоб припинити саме рух наших і наше виконання оцих операційних завдань. Значно збільшилася кількість і якісний склад цих підрозділів. Ми це бачимо, ми діємо за своїм планом. Мета єдина. Ми максимально будемо наносити ураження ворогу і продовжувати їхні дедлайни. Вони не до чого. Ми бачимо, що і перший дедлайн був, який вже практично вийшов. Зараз і другий так само буде. Перший був до початку жовтня, до 1 жовтня. Далі вже вони на середину жовтня. Хай спробують. Ми тут зустрічаємо їх дуже добре і вони це відчувають. За будь-якою гарною зустрічю ворога стоїть підтримка союзників. Поки Володимир Зеленський у США спілкувався із Дональдом Трампом, за цим стежили й бійці на українській передовій. А надто за гучними заявами кандидата у президенти Сполучених Штатів. Я там чув, він каже, що допомоги Україні не буде. І тут вже таке, ну, цікаве питання, бо чи зможе потім Європа на нього надавити, щоб все ж таки його рішення змінилося в цьому плані? Якщо зможе, то це буде неймовірно просто. Бо США зараз, ну, дуже багатий, великий вклад робить, дуже сильно допомагає нам. І було б непогано, звичайно, якщо б Трамп продовжив би це, якщо б він виграє, звичайно. Трамп ще спекулює такими вещами. Трамп спекулює такими речами, як нібито мільйони загиблих людей і повністю зруйнована Україна. І це навіть не приїжджаючи сюди. Я вважаю, що це спекуляція. І це зашкодить і нам, і американцям. Єдине, що розуміє Росія, це сила. Так було завжди. Колись намагалися піти на поступки Гітлеру, віддавши Чехію та Сілезію. Чи зупинило це його? У жодному разі. Навіть найгостріший напрямок фронту – не причина, щоб не перевірити ситуацію особисто. Джерела агенції РБК «Україна» повідомляють про візит керівника ГУР на Харківщину. Кажуть, що Кирило Буданов провів спільне планування з командирами головного управління розвідки. Це сталося буквально одразу після надскладного звільнення агрегатного заводу у Вовчанську. Наступні операції вже в процесі підготовки. Thank you.